Випробовані полум'ям та кіптявою на Львівщині відбулися навчання для молодих рятувальників. Серед перешкод для вогнеборців облаштували як психологічні смуги, так і теплодимові камери. Кульмінаційним етапом стало гасіння амбару з нафтопродуктами. Чи впоралися з викликами ДСНСники, розкажуть мої колеги. Крізь вогонь і дим у новоспечених рятувальників нині масштабні навчання. Для вогнеборців тут облаштували декілька тренувальних зон із ситуаціями, які можуть трапитися у реальному житті. До прикладу, на цій ділянці їм потрібно спуститися у теплу димокамеру і дістати потерпілого на волю. Але спершу рятувальникам дають рації для кращої комунікації та інше спорядження. Це в нас маска. Вона є герметична, ми коли її одіваємо, проводимо оперативну перевірку. Ми перевіряємо її зовнішній вигляд, щоб вона була справна, щоб в разі задимленого середовища не було потрапляння диму. Проходить декілька хвилин, з іншої сторони підвалу вже чути не лише запах диму, а й наближення пожежників. За цей час їм необхідно було не лише знайти манекен людини, а відшукати, відключити електричний вимикач, перекрити кран газової труби і ліквідувати пожежу. Роман з колегами ділянку здолали без проблем. Розповідає, найважче на виході витягати рукав пожежного гідранта. Плюще спорядження дається в знаки. Найбільш важче те, що апарат на стисненому повітрі і бойовий одяг важить багато кілограмів. Це тяжко йти і задивлене середовище, нічого не видно. Пожежників у буквальному сенсі гартують полум'ям. Одне з випробувань – вогневий лабіринт, коли їм доводиться бігти крізь палаючі шини. Очі не закриваємо, тому що якщо ти закриєш очі, ти можеш просто, це є лабіринт, він не є рівний, щоб ти біжиш прямо. А треба бути зосередитися, коли полум'я, як зорієнтуватися. Це схоже, наприклад, дуже часто бувають, виникають пожежі в підвалах, де нічого не видно, де є полум'я чи задимлення просте. І щоб зорієнтуватися, ми заходимо в спеціальних бойовому одязі, спеціальному спорядженні, спеціальні апарати для дихання. Вони ніколи не знають, який виклик у них буде наступним, тому мусять вміти робити все. Евакуйовувати потерпілих з висоти, швидко підійматися по автодрабині та вправно користуватися гідравлічними ножицями. Зазвичай до таких дій рятувальники вдаються при ДТП, аби витягти потерпілих із машини. При зіткненні автомобілі деформується кожен по-різному. І немає такого, що кожен ДТП похоже один на одного. Кожен ДТП є по-своєму особливе. Бувають бокові удари, і навіть від бокових ударів буває, що метал деформується по-різному. І це є складністю. Як правильно, з якої сторони почати проводити вирізання потерпілих і так далі. У фіналі навчань найцікавіше – гасіння амбару із нафтопродуктами. Температура сягає 500 градусів, полум'я швидко шириться територією. ДСНСники одягають тепловідбивні костюми і пінними стволами йдуть наспротив стихії. Ззаді стояли хлопці, які нас захищали з струменями води і охолоджували нас. І робили певну завісу, щоб вогонь не настільки на нас впливав. Тобто є в нас захист тепловідбивний костюм, і є люди, які стоять ззаду і захищають нас, тобто все було нормально. Кожне із завдань робили не на час і швидкість, а на відпрацювання умінь, а головне – загартування психологічної підготовки. Керівництво вишколом задоволене, каже, випробовування пройшли усі. Без навчання не можна ефективно виконувати завдання, ті, які приходиться в нашому житті виконувати. Що стосується таких заходів, як я сказав, з молодими і призначеними посадовими особами в комплексі, вони проводяться раз в рік. Участь у навчаннях взяли більше сотні вогнеборців. Валерія Паненко, Володимир Студений. Правда тут.